зафіксовано перші випадки захворювання на грип типу AH1N1. Міністерство охорони здоров'я закликає всіх громадян, особливо симптомами застуди, використовувати марлеві маски. Звичайна марля, згорнута вчетверо, дозволяє уникнути зараження, якщо її змінювати раз на 4 години або прасувати з двох сторін. Важливо мити руки не менше одного разу на кілька годин, користуватись вологими серветками, а також обмежити своє перебування у громадських місцях та подорожі. При підвищенні температури, болях у м'язах та нежиті негайно зверніться до лікаря. Пам'ятайте, цей грип виліковний, якщо ви вчасно звернулися за допомогою і дотримуєтесь наших порад. Для консультацій телефонуйте на гарячу лінію Мінохорони здоров'я 044 200 07 80 або цілодобово на гарячу лінію уряду 0800 507 309.